Перші в історії навушники були винайдені Натаніелем Болдином у 1910 році і складалися переважно з різних частин телефону. На початку своєї кар'єри навушники використовували лише військові – радисти, льотчики, підводники. В масах пристрій з'явився тільки через два десятки років та вмить завоював популярність серед звичайних людей. З появою портативних плеєрів важливість цієї гарнітури стало важко переоцінити. Найбільш відомий бренд, що виробляє навушники Beats by Dr. Dre, заробляє більше мільйона доларів щороку.